питань. Прем'єра скоро на 1+1 Україна. Захопливо, стисло та з гумором. Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові погляди та інсайдерські прогнози від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться цікаво про спорт щосуботи та неділі у сніданку вихідний. Часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Понеділка по четвер. Кажуть, що в області працює диверсант. Вона мені здалася підозріла. Ми думаємо, що вона може бути навідницею. Мені тривайте. Санітар! Одного разу, коли ти напустила мене в операційну, все закінчили судом. Ми ще там не приймаємо. Жіночий лікар. Нове життя. З понеділка по четвер. О 20:30. На 1+1 Україна. Прем'єра. Ось таке лихо накоїли росіяни, підірвавши Каховську гідроелектростанцію. В епіцентрі трагедії. Рідний Херсон, як же ти настраждався? Не скорені ворогом. На виході Україна. Завтра о 20:30 на 1+1 Україна. Це Софія, її близнята і я. Інженіо Віттефаль. З плити я потрапляю в духовку і навіть в холодильник. Я можу підняти до 10 кілограмів і подати страву до столу. А ще я досить компактний. Інженіо Віттефаль. А от Тетяна, схоже, не боїться.